Першими в цьому році 14 лютого у Хмельницькому укладають шлюб наречені Микола та Анастасія. До весілля зустрічались 2,5 роки. Це саме той день, в який треба робити такі кроки і починати сімейне життя. Наречена каже, в цьому шлюбі бажає досягти зі своїм чоловіком взаємопорозуміння, наречений, аби обоє були здорові. Ілона та Дмитро зустрічались до весілля 4 роки. Заяву, розповідає наречений, подали запізно, до того ж планували весільну подорож. Після того, як зареєстрували заяву, їм запропонували побратися 14 лютого. Святкуємо, але невеличкою компанією, так як карантин. Я обрала сукню з мінімалізмом, без ніяких там додаткових бусів. Сінок, зірочок. Всім закоханим наречені бажають опинитися на їхньому місці і говорять останні слова перед реєстрацією шлюбу. Я тебе сильно люблю. Я тебе кохаю. Сьогодні вирішили зробити подвійне одруження сестри-близнючки Тетяна та Марія зі своїми нареченими Артемом та Романом. Дівчата розповідають, по життю завжди йшли разом і тому вирішили зміцнити родинний зв'язок, вийшовши заміж в один день. Але історії кохання в кожної різні. Ми з Марійкою вже 6-й рік, якби зустрічаємось, вже нарешті. Можна сказати, тут же я кинув камінь свій город. Завдяки Артему він кидав копняка, підігнав, хоча це все планувалося. Ще в академії, коли навчалися в магістратурі, але в нас таке спілкування було віддалене. Потім ми так вирішили зблизились, дав спілкування. На дистанції ми спілкувалися 5 місяців. Потім я приїхав, зробив пропозицію, і через 16 днів ми вирішили розписатися. Дата, кажуть наречені, символічна. Для них дівчата народились 7 січня з різницею в 7 хвилин. Чоловік Тетяни Артем – 7 лютого. Тому, об'єднавши ці дві цифри, вирішили побратися 14 лютого. Начальниця міського відділу реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова каже, навіть в порівнянні з минулим роком, коли одружувалось 14 пар, 6 весіль у понеділок – значна кількість. А загалом я хочу сказати, що ця проєкт такий Міністерства юстиції «Кохання поза часом», він вже 5-й рік поспіль діє у нас по всій Україні. І сьогодні ми будемо всі працювати, чергувати з 8-ї години ранку вже працюємо і до 20-ї години вечора. Тому ми будемо не тільки розписувати, проводити урочисті церемонії, ми запрошуємо всіх молодят, які бажають одружитися, наречені, можливо, якісь вже заручені, прийти сьогодні подати заяву. Таролог з Хмельницького Катерина Кулакова говорить, в нумерології 14 лютого не є особливим днем для весіль, але цифра 14 в даті – це енергія душі і творчості. В цей день максимально прийнято робити щось творче, креативне, щось придумувати, дарувати лише класні, позитивні, круті емоції, виражати свої емоції, але тільки в такому позитивному, класному ключі. Таролог в цей день радить стриматися від конфліктів. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.